Доброго дня. Доброго. Ми продовжуємо щотижня інформувати вас про роботу Міністерства внутрішніх справ на виборчій кампанії. Сьогодні у нас брифінг радника міністра внутрішніх справ Івана Стойка, який очолює координаційний штаб з прав роботи на виборах при Міністерстві внутрішніх справ. Минулого тижня завершилась реєстрація, і ми сьогодні говоримо про те, що гаряча фаза вже почалась, і, власне, події на вихідні говорять саме про те, що буде непросто. Але, тим не менше, ми працюємо, ми робимо свою роботу. Координаційний штаб створений наказом міністра внутрішніх справ України Арсеном Аваковим. Зараз ми створили координаційні штаби, територіальні штаби у всіх областях. Туди ввійшли всі територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, зокрема прикордонники, Нацгвардія, ДСНС, міграційна служба, і на базі Нацполіції вони працюють. Працюємо також із ситуаційними центрами, які в кожній області є, і тут в Києві, у нас в центрі, в нашому приміщенні, так би мовити, на території МВС. Вся інформація, яка стікається з областей, вона нами опрацьовується і приймаються відповідні рішення реагування на ті чи інші події. А зараз робиться все для того, аби сили, які в нас є в наявності, були достатньо кваліфікованими, грамотними, екіпірованими для того, щоб реагувати на будь-яку ситуацію. Що ми робимо в областях? В областях, окрім того, що створені штаби, ми зараз створили слідчо-оперативні групи, працюємо із тактичні заняття, проводимо із особовим складом для того, щоб вони розуміли, що таке закон про вибори, реагувати, як потрібно на ту чи іншу ситуацію. Зокрема, нами підготовлено і буде направлено таку пам'ятку в області для того, щоб представники Національної поліції, які будуть в день виборів на дільницях, могли на ту чи іншу ситуацію реагувати належним чином. Звичайно, що ви вже знаєте про гарячу лінію, яка є у нас в координаційному штабі. Також, якщо люди бачать ті чи інші порушення, звертайтеся або на гарячу лінію 102, або на гарячу лінію нашого координаційного штабу. З початку виборчого процесу територіальними органами Національної поліції зареєстровано 1041 повідомлення, пов'язане з виборчим процесом на сьогоднішній день. Здебільшого вони пов'язані з агітацією, тобто незаконною, 730, підкупом виборців, 66, пошкодження майна, 13, та хуліганством, 12. Всього за вказаними фактами розпочато 38 кримінальних проваджень, 17 пов'язаних з порушенням виборчого законодавства і 21 пов'язано з проведенням передвиборчої кампанії. За 241 фактом проводиться перевірка згідно закону про звернення громадян. Складено також 266 протоколів про адмінпорушення, з них по різним статтями, 239, зокрема, стаття 212, це виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів, які не містять відомостей про тих, хто замовив і здійснив друк. Що стосується чисельності, ми передбачаємо десь в середньому 62 тисячі правоохоронців буде забезпечувати саме в день виборів охорону правопорядку і також на вулицях. Ми долучимо Національну гвардію, ми долучаємо прикордонників, ми долучаємо сюди студентів, курсантів вищих навчальних закладів і МВС, і Нацгвардії, тобто всіх разом от десь цифра 60-63 десь приблизно. Що стосується Сходу України, то там спільно з ЦВК працюємо над тим, які дільниці будуть працювати. Прикордонники там чітко працюють, тому що є моменти провокативні. Ми розуміємо, що можуть бути і диверсійні групи, і таке інше. Там Служба безпеки працює, сили ООС. Але хочу вас запевнити, що при розрахунках, а тут у нас декілька областей мають недостатньо сил, ми направимо додаткові сили в ті чи інші області, зокрема і на схід України, де проводяться операції об'єднаних сил.